допомогти для того, щоб Полтавщина отримувала ті податки, які ви сплачували там, до війни, в перші місяці війни чи в перший рік війни. І для того, щоб не було ну, певного дисбалансу в Полтавській області із тими людьми, які отримують заробітні плати, виходячи із кількості заплачених вами податків. Тому я дуже сподіваюся на щиру розмову. Ми не один рік один одного знаємо. І наше бажання допомоги, воно під час війни, мабуть, якнайбільше. Не сприйміть це за те, що коли все було добре, там ніхто не звертався, у нас все було добре з бюджетом. А зараз, коли є проблеми, ми починаємо такі зібрання із вами, як платниками податків. Ситуація диктує свої історії, свої інтереси, свої розвитки подій, і ми повинні на це реагувати. Саме головне, що ми всі разом допомагаємо Збройним силам України, і від цього не відступимось. Я далі пропоную Ларисі Васильівні. Доброго.